Не лише поштовий зв'язок, але й послуги інтернету стануть відтепер доступними для жителів Коломийщини. В районі розпочав роботу інтернет-центр за програмою «Бібліоміст». Спочатку комп'ютери отримали Центральна районна бібліотека та такі ж заклади у селищах району. А днями до них приєдналися ще три населені пункти. У конкурсі «Бібліоміст» районна бібліотека бере участь уже вдруге. Коломийська центральна районна однією з перших отримала оргтехніку, комп'ютери, принтери, сканери та підключення до інтернету. Спочатку все встановили в Отинії, Печеніжині та Гвіздці. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич каже, що такі нові технології повинні повернути читачів до бібліотечних установ. Тому він докладатиме зусиль, щоб збільшити та покращити матеріально-технічну базу надалі. А голова районної ради Богдан Болюк запевняє, що буде робити все, аби депутатський корпус не залишився також осторонь. Прогрес іде вперед, і тому на сьогоднішній день це актуальне питання. Ми бачимо по практиці по місту Коломиї, центральна районна бібліотека, яка була відкрита в 2011 році, завжди повнолюдно. От люди є, які працюють, добре працюють, це молоді люди, яких майбутнє нашої держави Україна. Я дуже вдячний бібліомосту, що на п'ятим туром пройшло, і ми в таких наших гарних селах, які де голови з нами співпрацювали, співпрацювали разом зі мною, співпрацювали разом з бібліомостом, який проходив, це П'ядики, це Корнич, Симаківці, Угорники, а перед тим, по-перше, ми прийшли по селищах, Отинія, Печеніжин, Гвіздець, де в нас стоять у бібліотеках комп'ютерна техніка. Я думаю, що в майбутньому ми будемо це продовжувати по фінансуванню, де будуть приходити молоді люди і будуть користуватися інтернетом в кожному нашому прикарпатському селі. Я сидів і думав якраз над цим, щоб можна було скооперувати кошти сільської ради, селищних рад і районного бюджету, і 50 на 50 в інших населених пунктах іти таким шляхом, щоб відкрити оці комп'ютерні бібліотечні кімнати для того, щоб наші діти в селах могли дійсно пізнавати світ інформації. Бо без знання і без тої інформації, яка зараз є, то ясно, що наші діти не можуть розвиватися. І тому я таку ідею підтримую і думаю, буду виступати ініціатором. Цього разу комп'ютери встановили у П'ядиках, Корничі, Симаківцях та Угорниках. Також ці бібліотеки підключили до всесвітньої мережі інтернет. Представник фонду Гейтсів Богдан Микицей зазначив, що працювати з Коломийщиною – одне задоволення. Бібліотекарі установ зазначили, що така техніка буде допомагати їм у роботі та стане корисною для читачів. А завідуюча П'ядицькою бібліотекою подякувала всім, хто допоміг у створенні інтернет-центру. Це дуже важливо. Ми за це боролися. В лютому почався цей проект. Ми написали, збирали листи підтримки. Велику підтримку надала голова Коломийської районної адміністрації Михайло Негрич. Також долучився своєю підтримкою сільський голова Роман Сікорський. За що йому дякуємо. І наші підприємці, місцеві підприємці долучилися, за допомогою яких ми придбали обладнання. Центральна районна бібліотека і надалі братиме участь у проєктах, через які можна залучати та отримувати оргтехніку. Керівництво ж району закликає активно робити це і бібліотекарів на місцях.